Працівники отримуватимуть лікарняні не лише за 5 днів. Експерти пояснюють, своїм рішенням Кабмін лише збільшив кількість днів, які повинен сплачувати роботодавець – з 3 до 5. Якщо людина хворіє довше, лікарняні сплачує страховий фонд з тимчасової втрати працездатності. В такий спосіб уряд захищає страхові фонди від недобросовісних роботодавців. У кризовий період так званих хворих побільшало в рази. Це призвело до фактичного банкрутства фонду. Тоді лікарняні виплачували лише через півроку. Дуже часто роботодавець використовував цей момент в якісь кризові і пікові періоди, пропонуючи працівнику просто взяти лікарняні і під час лікарняного листка фактично продовжувати працювати, а заробітну плату за цей відпрацьований час фактично перекладав на державу.